2,5 тисячі дітей у 17 таборах наразі оздоровлюються на Закарпатті. А загалом охоплено оздоровчою кампанією «Украї», що стартувала ще в березні, півсотні закладів, а це 6 тисяч дітей. Половина з них місцеві, решта з інших регіонів. Контролюють безпеку їх відпочинку фахівці Держпродспоживслужби. Проведено фахівцями Держпродспоживслужби 50 комісійних обстежень. Коротко хочу сказати, що так як планові і позапланові перевірки спеціалістам нашим заборонені, було проведено, тобто роз'яснена робота в усіх закладах оздоровлення і включені ми в склад комісії, де хочу наголосити те, що порушень майже було не виявлено. Усі оздоровчі заклади забезпечені альтернативними джерелами живлення – генераторами і сонячними панелями, каже Сніжана Локес. Це дуже важливо з огляду на спеку та відключення електрики. У всіх закладах оздоровлення були проведені лабораторні дослідження, тобто відбір харчових продуктів, відбір питної водички. Лише в одному закладі водичка не відповідала нормам, але це було усунення одразу ж на місці. І 8 проб води на біоктрил були досліджені на бактеріологічні показники. 2 з них не відповідали вимогам, 3 проби води відкритих водойм всі відповідали вимогам. І 165 гігієнічних змійів з об'єктів навколишнього середовища. З них 4 було з ухиленнями. Неінфекційних захворювань, не харчових отруєнь в таборах не було виявлено. Тобто не надходили скарги на наше управління. Також на брифінгу йшлося про особливості оздоровлення дітей під час дії воєнного стану. У зв'язку з військовим станом заборонено проведення планових і позапланових заходів державного нагляду контролю. Отже, нашою службою було направлено усім керівникам або територіальних органів, або райдержадміністрації, на території яких є заклади оздоровлення і відпочинку, листи із ініціюванням проведення комісійних перевірок за участю усіх членів оперативних штабів з координації проведення оздоровлення дітей. Працівники Держпродспоживслужби комісійно провели 6 перевірок «Украї» і грубих порушень санітарного законодавства не виявили, каже Вікторія Вігула. Основні питання звертаються на харчоблок, на наявність спальних приміщень, на забезпечення закладу питною водою, на наявність усіх матеріалів і супровідних документів, які стосуються якості харчових продуктів, які поступають від постачальника в заклад, наявність сертифікатів відповідності, якості ветеринарних сертифікатів на товари і на харчові продукти, які поступають, особливо на м'ясні і на молочні. 7 закладів краю мають можливість оздоровлювати дітей вразливих категорій населення, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. У 4 таборах малеча вже відпочиває. В Україні діє експериментальний проект «Гроші ходять за дитиною». І по цьому проекту вже в області в 4 закладах оздоровлено 64 дитини. І хто має бажання з батьків, звертайтеся, будь ласка, в територіальні органи соціального захисту населення по вашому місцю проживання і реєстрації, щоб взнати, чи можете ви по такому типу оздоровлення отримати путівки і щоб ваші діточки відпочили за державною програмою в закладах, які в тому числі знаходяться на території нашої області. Фахівці звертають увагу, що літо не тільки час для відпочинку і оздоровлення, а й небезпечна пора. Небезпеки, які нас піджидають і при харчуванні, а також при виході на природу. Всі заклади забезпечені медичними працівниками, забезпечені медичними кабінетами, ізоляторами для надання невідкладних медичних допомог у разі, якщо, наприклад, вашу дитину вкусила якась бджола, оса, а також мають заключені контракти із лікувальними установами, які вже можуть спеціалізовану допомогу надати. Ситуацію з оздоровленням дітей у краї триматимуть і далі на контролі представники Держпродспоживслужби. Планують за літо оздоровити на Закарпатті майже 10 тисяч дітей.